Студенти та викладачі Національного гірничого університету провели традиційний карнавал співдружності. Юнаки та дівчата з різних країн Африки, Близького та Далекого Сходу розповідали один одному, а також гостям, про свою культуру. Свято проводять уже втретє, і цей захід обапільно цікавий, адже допомагає іноземним студентам вивчати українську і російську мови. Переконалася у цьому і Анастасія Фесюра. Весело із запалом проходив карнавал іноземних студентів Національного гірничого університету. Студенти із Туркменістану, Монголії, Китаю, Палестини, Анголи, Конго, Камеруну. Загалом із 11 країн робили презентації про свою батьківщину, пригощали власноруч зробленими національними стравами і співали українською та російською мовами. Мені подобається, тому що около людей і багато з іноземцями спілкуватися і... так поступати, мені дуже подобається. Спеціально для участі у заході близько 18 годин діставалися нашого міста студенти з Польщі. Встигли до початку карнавалу оцінити українську кухню в університетських їдальнях. Ми мали можливість їсти в ресторані, в столовій на університеті, і для мене блюда домашні і дуже вкусні. Мені подобається. Окрім викладачів, іноземним студентам на перших курсах вивчати мову і знайомитися із місцевими традиціями допомагають українські студенти. Карлос – один з небагатьох іноземців, який вже впевнено володіє російською. Дуже задоволений тим, що і українці цікавляться культурою його країни. Вони добре, що навіть інтересують знати по поводу нашої країни, культуру, життя, знати взагалі, як ми живемо. Це мені дуже приємно. А іноді така цікавість навіть переростає у довге та щире кохання. Тут вони одружуються, знаходять собі пару, і зазвичай це буває українські дівчата, вони полюбляють наших дівчат. То вже мої випускники вже тепер мешкають у Конго і мають своїх дітей. Влаштовувати подібні свята і збирати іноземних студентів нелегко. Але наступного року на кафедрі планують розширювати програму. Тут впевнені, студенти ще здивують викладачів вільним володінням української мови. Я їх любовно, з любов'ю називаю мої чорнобривці. Вони знають, що квіточки чорнобривці – це наша національна квітка. Вони зовсім не ображаються. І обіцяли мені зробити подарунок, вивчити найближчим часом пісню «Чорнобривців не сіяла мати». Анастасія Фесюра, Андрій Райський, новини 9 каналу.